І за традицією астронавти привезуть на Міжнародну космічну станцію страви країни, яку вони представляють. Майбутній капітан МКС француз Тома Песке може похвалитися меню від ресторану із зірками Мішлена. Чим смакуватимуть на орбіті та які особливості приготування страв позаземної кухні, розповість Ольга Жадецька. Виклик земній кулінарії, науці та технологіям. Так своє завдання нагодувати французькими делікатесами астронавтів з МКС називає команда паризького шеф-кухаря, володаря мішленівської зірки Т'єрі Маркса. Ціла компанія кухарів, хіміків та технологів кілька місяців працювала над тим, щоб гідно представити високу французьку кухню на найвищому космічному рівні. У меню 4 страви. Трюфельний пиріг із картоплею та рожевою цибулею Росков, томлена яловичина з грибним соусом, мигдалевий пиріг із карамелізованими грушами і соте із сублімованих томатів черрі. Усе це має вміститися в маленькій коробці з ідеальними гігієнічними умовами, щоб смак, зовнішній вигляд і колір були збережені. І астронавти отримали повне задоволення. Звичайно, якщо викласти все на тарілку, це простіше. Але відшукати ідеальну концентрацію смаків у надзвичайно обмежених умовах – складне завдання. Щоби зберегти неповторний смак та пахощі французьких делікатесів, до страв додають більше ароматизаторів та спецій. Адже в невагомості смакові рецептори астронавтів приглушені. До всього їжа має бути збалансованою за вмістом жирів, клітковини та вуглеводів та містити мінімум цукру. Окрім цього, є суворі вимоги до консистенції. Є аспекти, пов'язані з мікрогравітацією. Тому, якщо в нас занадто рідка їжа, є ризик появи бульбашок. Вони можуть створювати проблеми, короткі замикання та інше. А з іншого боку, якщо їжа буде занадто сухою, можуть утворитися крихти. Це небезпечно, адже їх можна вдихнути. Смакуватимуть ексклюзивними наїдками астронавти не щодня. Їх приберігають для особливих нагод – національних свят учасників експедиції чи днів народження. Кожен член команди привезе свої смаколики. За словами фахівців космічних агенцій, такий культурний обмін – частина психологічної підтримки екіпажу, який проведе на орбіті півроку. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер».